хотів би подякувати вам за вашу мужність, за вашу силу. І дай вам Бог довгих-довгих років життя, здоров'я всім вашим родинам і вам. Тому що хто як не ми, так? Це ви і зробили, друзі. І дуже вам за це все дякую. А від себе хочу подякувати і людям, які це все придумали та організували, волонтерам, ангелочкам, які вами опікуються, які вам допомагають і запросили нас до вас в гості. Слова твої